На Житомирщині у ДТП загинуло двоє волинян. Як повідомили у поліції області, 26 грудня на 220-му кілометрі дороги Київ Коваль поблизу села Забородше зіткнулися два мікроавтобуса. Відомо, що 45-річний водій Вольцвагена, прямуючи у напрямку Рівненської області, не впорався з керуванням та виїхав на смугу сустрічного руху, де зіткнувся з автомобілем Ренотрафік під керуванням 31-річного жителя Рівненщини. У результаті постраждали дев'ятеро людей, троє з яких загинули. А саме двоє. Асажирів з волині 40 та 25 років також водія з травмами доставили до лікарні. Під час надання медичної допомоги він помер.